Вітаю всіх, хто нас дивиться. Свою роботу продовжує обласне телебачення «Галичина» і працює його політична студія. Поки що Верховна Рада на канікулах і багато депутатів відпочивають після бурхливих сесійних дискусій. Дехто, значить, із окремих виїжджає на свої виборчі округи, працює, набирає, так би мовити, балів. Останнім часом найбільш проголомшива звістка на цьому поприщі – це позбавлення українського громадянства Міхаела Саакашвілі. Не знаю, чи то політична є, значить, основа, чи то може його, значить, газдівство в Одеській області, але про це ми будемо говорити з гостем нашої студії. Не вчухають бої на сході України, хоч є биті і поранені, при тому всьому, що інтенсивність обстрілів ніби зменшується. Ну, робимо висновок, що не спрацьовує мінський переговорний процес. Натомість лідери так званих ДНР і ЛНР готові до проголошення фейкової республіки Малоросія. Сполучені Штати продовжили санкції проти Росії, розпочалася дипломатична війна, дехто стверджує, що з обох сторін готуються до висовки якісь дипломатичні люди. Я би сказав, що це навіть холодна війна розпочалася, бо дехто стверджує, що американці зі своєї, значить, позиції не зійдуть. Обіцяно, правда, летальну зброю Україні Америка не дарує, а готова її продавати. Про це та інше ми будемо говорити з гостем студії. Дозвольте представити його. Це Ігор Доцяк, всі ви його знаєте, кандидат політичних наук, доцент Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Добрий день. Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, ну, я щось не пригадую того випадку, коли б комусь давали політичний притулок, давали громадянство і тут же через деякий час виганяли. Ну, це складне взагалі процес, процедура. Ну, відміни – це не політичний притулок, це просто надання громадянства людині, яка мала займати певні політичні пости. Але, бачите, проблема не в тому полягає, наскільки були підстави і наскільки були якісь порушення щодо надання громадянства. Проблема знову полягає в тому, що в нас здійснюється вибіркове правосуддя. Тобто в нас закон застосовується вибірково. І якщо з цієї маси людей, яких би треба було реально позбавляти громадянства, то, напевно, Саакашвілі не знаходиться самим першим. Тому що є люди, які порушили закон, є люди, які проявили якісь сепаратистські вияви сепаратистської діяльності. Є люди, які мають подвійне громадянство, яких звинувачують в корупції. Напевно, в першу чергу повинні були бути позбавлені громадянства відповідні люди. Стосовно Саакашвілі, ми не беремося судити щодо підстав там правових певних, тому що швидше всього цей процес буде тривалий, буде розглядатися і як в судовому порядку, так і предметом якихось перемовин. Але ще раз говорю про те, що сам факт застосування, вибіркового застосування закону – це є та проблема, яка є свідченням такої неефективності і непослідовності української влади. Ну, ви вже згадали, і всім відомо, що більше половини, напевно, народних депутатів України мають подвійне громадянство. І не тільки українське, але, допустим, канадське, американське, ізраїльське і тому подібне. Так, ну, якщо закон у нас говорить про те, що не може бути подвійного громадянства, і люди, які мають подвійне громадянство, не можуть займати державні пости, але в той же час цей закон не передбачає відповідальність. Оце якраз у нас та проблема нашого законодавства і нашої практики застосування. У нас є певна якась заборона, але немає відповідальності за її порушення. І це ми якраз в цьому спостерігаємо. І тому влада може вибірково для одних слідувати букві закону, а для інших просто це не розглядати і просто ігнорувати. Тим більше ми пам'ятаємо, що якраз це громадянство, право на заняття
діяльністю вже використовувала влада стосовно заборони програми Савіка Шустера. Також можна оцінювати по-різному. Ну, це свобода слова, але принаймні програму. Вона тягне за собою але і політичну складову. В даному випадку також цей механізм був використаний для того, що він не має права там на працю в Україні, і тому його можуть обмежити його діяльність. Стосовно Саакашвілі, в іншій формі виявилось. Але, з іншої сторони, сама влада несе відповідальність за те, що вона запросила його. Принаймні він було, значить, так, з такими, бо знаєте, відкритими руками, значить, цілюванням і тому подібне. Було багато речей, які він там проводив, те, що наскільки він ефективний був, інше питання, наскільки він популярний політик, і наскільки перспектива його в майбутньому України як політика, це також інше питання. Але бачите, суть в тому полягає, що це свідченням якраз нашої неефективної влади, те, що право застосовується вибірково. Стосовно не тих людей, які є чимось некомфортні владі, які чимось її незадоволені вони діяльністю цієї влади, до них може ці норми закону використовуватись. І, напевно, вибір часу такий був цікавий. Чому? Тому що вважається, що вже канікули, що політична активність дуже низька якраз в цей період. І тоді, в цей час, і було прийнято це рішення, яке мало певний суспільний резонанс, міжнародний резонанс, з надією на те, що воно не буде викличе якісь протести або якісь інші акції громадські. Скажіть, будь ласка, чи не винна в цьому, значить, політична складова Саакашвілі, його політична активність? Звичайно, його активність пов'язана з критикою, в першу чергу, президентського оточення, критикою всіх вертикалей влади. Це те спонукало якраз до того, щоб обмежити його активність і витіснити його з політичного простору України. Закон дозволяє це? Якщо він громадянин України, закон дозволяє вести політичне активність, політичне життя, дозволяє критикувати, вести створювати політичні навіть організації. Навіть якщо не громадянин України, він може вести політичну діяльність, це його право, але просто коли він позбавлений, його обмежений, бачите, і він не допущений на територію України. Якщо він там в Варшаві збирає якусь відеоконференцію і говорить про той, зустрічається з тим рухом нових сил представниками чи з представниками дипломатичних представництв. Це якраз це було використано для того, щоб його не допустити, витіснити з території України. Як для мене, значить, іншу Україну повинні творити, я так собі думаю, принаймні українці, а не заїжджі люди. Звичайно, як модель така була використана, і бачите, ціла команда реформаторів, в тому числі грузинських, зайшла, як модель, може, це було прагнення перекласти відповідальність, може, позбавити якихось, усунути можливість там зв'язків різних. Але, напевно, що все-таки завжди краще буде працювати патріот країни, той, який пов'язаний з тою країною ментально. Може бути залучення іноземних спеціалістів, як якихось експертів, консультантів. Ця модель повинна бути, напевно. Але щоб іноземні громадяни брали на себе відповідальність за країну, звичайно, це досить дискутивно. Я не вірю в це. Їхню справедливість, їхній патріотизм, якщо вже на то пішло. Так, важко тут. Яка мотивація їхня? Тому що сьогодні він в одній країні, завтра в іншій країні. Все одно Саакашвілі планував повертатися в Грузію. Його пік активності виник після того, як він його рух програв вибори в Грузії, і він зрозумів, що зараз основне поле політичної діяльності в Україні. І ще може такий нюанс окреслити, що ми не говоримо про тих людей, які є вихідцями з української діаспори, які також долучалися. Я думаю, що цей потенціал використаний недостатньо, тому що хоч вони є в діаспорі, живуть за межами України, але все одно для них притаманний якийсь національний дух, національна самосвідомість, патріотизм. Я думаю, що цей потенціал інтелектуальний, фінансовий української діаспори тут використовується все-таки недостатньо, і він би міг бути важливим чинником розвитку України. Дехто з юристів і політиків стверджують, що Саакашвілі може виграти в міжнародних судах своє
і доказати, значить, своє громадянство українське. Ну, він заявив про те, що там сфальсифікований його підпис, що там немає підстав. Звичайно, ми, знаючи, як наша влада це все робить, ми можемо бути впевнені, що там є певні якісь речі порушення, бо дуже швидко це все зроблено було, і не можна знайти крайнього хто. Але це вже є основою для правового розгляду. Я думаю, що ця справа так швидко не закінчиться, тому що є багато зацікавлених сил для того, щоб її розповідати. Треба десь жити, принаймні. Ну, Грузія, значить, залюбки його забере назад, щоб осудити. Ні, ну там також дискутивно сказали, що вони можуть його приймати назад. Ну, він може, як особа без громадянства, він вже тоді позбавили, коли він у Сполучених Штатах був. Зараз він вільно в Польщі переміщається. Тобто він людина публічна, я думаю, що він буде мати де жити, але яка модель повернення на Україну, чи це можливо? Ну і, звичайно, сумнів виникає, що Саакашвілі таки має величезну популярність, що він може бути якимось реальним суперником на президентських виборах. Ну, партія «Воля» готується? Ну, партія «Воля» готується, ну. Ну, будемо чекати, будемо слідкувати за цією подією. Значить, давайте повернемося з вами до Мінська. Скільки ця група Мінська засідає, засідають, витрачають гроші, Україна витрачає гроші, борються, але тим не менше схід бурхливий. І, будь ласка, ось то вам заява. Малоросія, фейкова республіка, так заявляють лідери, значить, Донбасу. І як тут бути? Ну, це, по суті, нічого не змінює. Конфлікт існує там, він в такій прихованій формі, але він все одно військовий. Якщо є військовий конфлікт, є маса озброєння, є маса військовиків, то, значить, неминуче буде загострення ситуації, тому що треба підтримувати в тонусі і проявляти свою активність, підтверджувати те, що вони там не просто перебувають. Криза Мінського процесу, вона є, ну, не то, що типовою навіть, вона є передбачуваною, тому що вирішити кризу можна за рахунок тільки того, коли Росія виконає фундаментальну вимогу, виведе свої війська і дозволить контроль за границею. Вона цього не зробить ніколи, тому що це означає вийти взагалі з Донбасу. Тобто сама модель, по суті своїй, вона не перспективна і не може бути перспективною. Те, що вони проголошують там то Малоросію, то Новоросію, це просто якісь такі рухи, моделі, які би, може, пожвавили на інформаційному просторі от роль цих самозваних лідерів. Хоча Захарченко сказав про Малоросію, потім Плотницький його не підтримав, тепер він сам відмовився. Тобто тут це ті речі, які нічого не вирішують, по суті, є фейковими. Ви знаєте, дехто стверджує, що втрачені території треба відвоювати. Ну, якщо, не дай Бог, таке станеться, і буде Мала Росія чи Нова Росія, то ми втратили добрий кусок землі української. Ну, відвоювати, всі признали про те, що військового шляху вирішення конфлікту немає. Він неможливий по багатьох причинах, в першу чергу, через те, що це приведе до великих втрат з обох сторін, що це буде залучення якихось військових ресурсів більш повне в Росії. І тому, напевно, ця перспектива військового повернення, вона не є реальною, вона така нежиттєва. І втрачені території, напевно, вони можуть повертатися не військовим шляхом, а шляхом гуманітарним, шляхом зміни системи, в першу чергу, політичної в Україні. Тому що от надання безвізу цього, ніби явище воно не є таким глобальним, враховуючи, що 69% ніколи не були українці за кордоном. Але великий суспільний резонанс це викликало, і багато тих же людей з Криму і з Донбасу, вони почали отримувати ті ж біометричні паспорти для того, щоб використати цю можливість. Якщо реформування української політичної і економічної системи буде приводити до покращення життєвого рівня,
кращого рівня соціального забезпечення, соціального захисту, буде давати якісь життєві перспективи, це буде найкраща агітація за повернення. Ну, що ви думаєте, після нових років, якщо таке станеться, та дай Боже, поставився, весь Донбас і Крим піднімуть трубки, давайте назад в Україну? Ну, після довгі роки дезінтеграції передбачають і ще більше роки реінтеграції. Тобто для того, щоб повернути, необхідно, звичайно, дуже тривалий час працювати, проводити державну політику, системну політику стосовно цих територій. І поки що ми не бачимо цієї системної політики. І, розумієте, якщо в нас низький рівень підтримки влади центральної на місцях, тут, в тій же, хай ми беремо, Західній Україні, то не треба думати, що цю владу більше підтримують там. На східній, так? Чи прифронтових тих районах, чи тих, які визволені окремих територій Донецької, Луганської областей. Там ще нижчий рівень підтримки. Тобто все воно впирається якраз на ефективність центральної влади. А підвищення ефективності центральної влади стосовно там різних моментів, це є єдина реальна умова повернення цих територій. Ну, ми вже чуємо давно, ну, недавно буквально про реінтеграцію, але в будь-якому випадку ніхто цього паперу не бачив, ніхто не знає, як воно буде проводитися, як тут бути. Ну, говоримо, говоримо, а нічого не робимо. Нема стратегії. Ну. Нема стратегії, нема бачення загальнодержавного стосовно того, як це проводити. Ну, і тут дуже складно, тому що повернення цих територій – це такі процес серйозний, він економічний, соціальний, культурний, політичний. Він повинен бути багатоплановий і такий різноспрямований, різнонаправлений. Може вкрастися думка, що нікому це і не потрібно? Війна потрібна більше? Ну, для політики української, або для окремих політиків? Є люди, які заробляють на цій війні. Може, якісь політичні дивіденди, економічні якісь ресурси. Звичайно, що є завжди ті люди, які в цьому зацікавлені. Але для суспільства, на загал, звичайно, це дуже негативно. Це та рана на тілі нашої держави, яка постійно кровоточить, яка підриває її життєві сили, яка стоїть на шляху розвитку подальшого поступу. Ну, але чи можуть, напевне, оці санкції, ну, всесвітні, значить, європейські, американські та інші, зупинити Росію і подумати, що не вигідно це їй і не вигідна ця війна? Для за що? Щоб наказати Україну? А за що? Знов питання. Ну, ці санкції, особливо останні, які прийняли Сполучені Штати Америки, це, звичайно, дуже серйозний удар по Росії, по її перспективах і економічних, політичних і соціальних, тому що вони носять системний характер і вони спрямовані, в першу чергу, проти керівництва, проти еліти російської, де буде відстежуватись походження їх капіталів, де будуть відстежуватись ті схеми, як ці капітали вивозились, ті люди, які залучалися до цих капіталів. Це одна з самих таких сильних проблем. Дієвих. Тим більше, якщо врахувати, що санкції ці були накладені проти Корейської Народної Демократичної Республіки, і проти Росії, проти там Ірану, того, то тільки в Росії звучить оце відстеження, тому що ті ж Північна Корея, там керівники, вони не вивозять гроші за кордон, їхні діти не вчаться, на Заході не живуть, не володіють величезним майном, величезною нерухомістю. Тобто там інша модель, і там складніше на них впливати. А вони не дуже й лякаються. Значить, Корея Північна відмовилася, значить, від тих цих, значить, були попередження американські, японські, навіть китайські. Але в будь-якому випадку вони стоять на своєму, так би мовити, як кажуть, обраному шляху. Вони, значить, там використовують, значить, ту ядерну зброю для залякування і тому подібне. Я не знаю, чи може це якимось чином вплинути. Бідна країна, зледенна, але тим не менше. Фігурує ядерна зброя, і з ними важко говорити. Ви бачите, це тоталітарний режим, там є єдина ідеологія, там є єдиний лідер. І це дуже чітка побудована вертикаль, хоча деякі процеси відбуваються, там об'єктивні економічні. Йдуть переговори з Південною Кореєю, наші ведуться на Філіппінах. Ну, з другої сторони, там неоднозначна позиція, тому що Китай
має серйозний вплив на Корею Північну, він надає серйозну допомогу, і з другої сторони він не зацікавлений Китай в тому, щоб Корея об'єдналася. Китай в геополітичному плані, йому не потрібна сильна і велика Корея. Все-таки ті геополітичні інтереси Китаю, вони якраз спрямовані на підтримку північно-корейського режиму, хоча були, бачите, Трамп критикував за це Китай, що він непослідовний. Зараз Китай ніби висловив якісь пропозиції, застереження стосовно використання розвитку ядерного озброєння Північної Кореї. Але все-таки його позиція трошки інша стосовно ставлення США і всього світового співтовариства до Північної Кореї. Ну, дехто із наших, будемо говорити, навіть політиків, схильні до того, що даремно ми стали без'ядерною державою. Були б ми ядерною державою, то з нами ми трошки по-іншому говорили. Це складне питання, воно дискутивне, тому що є, може, складова політична, може, економічна складова взагалі, і військове це існування ядерної держави. Звичайно, наводять багато економічних обґрунтувань, політичних, про те, що Україна не могла використовувати цю зброю, що Україна не могла підтримувати їх в належній готовності, Україна не могла протистояти тиску світової спільноти. Але, напевно, нікого не викликає сумніву, що це роззброєння було проведено дуже бездарно. І ті, може, дивіденди якісь економічні, політичні, які могла отримати Україна за другий потенціал ядерний в світі, вони не були використані. Було задовольнилися тільки цим меморандумом Будапештським, який, по суті, нічого не вартує, крім того паперу, на чому він був зроблений. Скажіть, будь ласка, як думали, про що думали наші політики тоді, в Будапешті, коли підписували тільки меморандум? Дехто схильний до того, що пора повернутися до будапештських домовленостей. Значить, Мінськ не годиться вже. Не брали на себе зобов'язання. Але це не офіційні папери, це тільки меморандум. Ну, він носить, він все одно є офіційний папір, тому що він підписаний державами, керівниками держави. Але, звичайно, дуже такий був помилковий, напевно, цей крок, і якось Україна повинна була послідовнішу позицію чітко висловити стосовно, от вона йшла на зустріч в будь-яких випадках, але треба було відстоювати все-таки національні інтереси свої. І думати про майбутнє, принаймні. Що воно дасть, коли ми позбавляємося такої зброї? Коли ми йдемо на поступки комусь? Так, ну можна було, були тоді предмет для дискусії, можна було виторгувати якісь більші економічні, там, чи політичні, економічні чи політичні дивіденди. Проте не треба абсолютизувати зараз взагалі можливість ядерної зброї. І навіть Росія, по багатьох оцінках, вона не має можливості використати цю зброю, тому що і носії, і сама зброя, вона застаріла і морально, і фізично. Зараз зброя, вона не виконує тої ролі, яка вона десь, була ідея там попереднього удару, превентивної війни і так далі. Зараз, по суті, всі одностайні в думці, що от в цій ядерній війні не буде переможців. Всі програють, тому що це є загроза знищення людства і загроза так званої ядерної зими. Тому, крім отих заяв таких, ніби голосних, далі воно не просувається, і воно не може просуватися, тому що тут немає перспективи, немає майбутнього, і в ній не може бути переможців. Ну, що робити з Мінськом? Наші сепаратисти навіть не йдуть на обмін полоненими. Їм якось байдуже їхні, а нам не байдуже наші. Ну, бачите, може буде мінятися формат. Зараз велике значення має дуже чітка позиція Сполучених Штатів, призначення спеціального представника по Україні, заява про те, що Росія повинна припинити оце втручання і вплив на ті сепаратистські сили на Донбасі. Тому позиція міняється, може буде виданий новий формат.
але ще раз повертаємося до того, що іншого шляху, ніж мирне врегулювання, чи це буде нормандський формат, чи це буде мінський формат, чи буде набути якийсь ще інший варіант, він іншого шляху немає. Тому що в цьому військовому протистоянні, в принципі, це шлях нікуди, і він не приведе до такого успішного вирішення цього конфлікту. Ну, десь чути про те, що найближчим часом знову наші будуть завищені комунальні послуги для українців. Ну, ми зараз не будемо торкатися цієї теми, це економічна складова, але в будь-якому випадку це не може призвести до того, що осінню можуть відбутися дострокові вибори, як і парламентські, так і президентські. Ну, бачите, цей дух дострокових виборів він відчувається. Ми бачимо, що всі політичні сили, вони не зникають, вони на літо не припиняють, є рух певний, є якісь політичні процеси. Ну, не може чому? Не може тільки відбутися по правовим підставам, тому що в нас немає центральної виборчої комісії створеної. Вона вже нелегітимна кілька років. У нас немає нового законодавства. Тобто призначення восени виборів неможливе по правовим підставам. Чи можуть бути вибори? Вони можуть бути. Це залежить багатьох ситуацій, багатьох процесів. І ми бачимо, що всі політичні сили і всі гілки влади, вони до цих виборів постійно готуються. Постійно є відчуття цих виборів, така загроза висить виборів. Чи буде загострення ситуації політичної? Напевно, буде. Традиційно восени і весною це йдуть такі піки активності політичної. Після завершення літа завжди буде зростання політичної активності. Чи буде підвищення комунальних платежів? Також складно говорити, але ми бачимо, що нас обнадіює зараз, що в умовах зростання тих же платежів комунальних вже зросли вимоги до тих підприємств, які надають ці послуги комунальні. Тому що коли нічого не платили, то було байдуже всім, і всі закривали очі на те, як куди витрачається, скільки втрат і так далі. Ми бачимо зараз, що відбулись ті речі, які є ринковими, по суті. Це є зобов'язання встановлювати лічильники по обліку і того ж тепла, лічильники по обліку газу. Є інша процедура вже формування цих тарифів. Тобто їх безкінечно підвищувати немає вже можливості. Питання, наскільки вони зараз є оптимальні. І обґрунтовані, тому що влада не могла навіть довести цю обґрунтованість тарифів. І всі розуміють про те, що цей процес йде в нікуди, тому що з однієї сторони він не веде до підвищення ефективності цих надання цих послуг, а з другої сторони він викликає величезний суспільний резонанс. Певне, і ще так. Один момент, ми не говоримо про те, яка величезна маса людей не платить, тому що знизилась система проплат, дисциплінованість проплат за ці комунальні платежі. А не сплата, це вже є, звичайно, серйозна проблема. Скажіть мені тоді, будь ласка, звідки брати, як, чим наповнювати бюджет, коли не працює промисловість, коли підвищення зарплати відбулося мінімальне, коли зростають пенсійне забезпечення і тому подібне. Як наповнити бюджет? Та з вашої моєї кишені за рахунок комунальних сплат? Ні, це не є джерело. Це не джерело наповнення. Але є складова. Це має величезну соціальну складову, це приводить до певних соціальних якихось, може привести до загроз і катаклізмів певних. Тому що якщо ті платежі, вони є необґрунтовані, є люди, які не можуть їх фізично сплачувати, а встановлена норма, якщо більше три місяці не платив, є заборгованість, тоді субсидій не надається. Зараз дуже серйозні проблеми з отриманням субсидій, йде перегляд цих всіх процедур. То ситуація є не такою простою. З другої сторони, ми бачимо, що це обґрунтовувалися ті всі речі зростанням цін на енергоносії, в першу чергу на газ. Але ми бачимо, міняється взагалі політика і стосовно ціноутворення, і падають ціни світові на газ. І Сполучені Штати зараз активно є активними імпортерами зрідженого газу. Вони поставляють в Європу, і там ціна 100 доларів за 1000 кубів їхнього з доставкою і з проведенням до товарного вигляду. Тобто тут є об'єктивні процеси, і ними не можна так маніпулювати для того, щоб тільки за рахунок населення отримувати там якісь дивіденди, якісь прибутки. Так не робиться, держава повинна дбати навпаки, і для цього ви сказали правильно, треба наче піднімати економіку українську.
Ну і не може бути ефективна система, коли там більше половини громадян, там 60% отримують ті ж субсидії. Це ну, є... і самі субсидії недосконалі. Так. Система субсидійна не дуже досконала. Недосконала, непогана інформованість, погані так. підходи. І з другої сторони, шлях субсидії – це шлях в нікуди, вони не є ефективні. Тому що ринок передбачає цільові такі направлення і передбачає монетизацію всіх. Тому що коли є тільки суспільні фонди, завжди неможливо прорахувати, хто куди, скільки взяв. А коли є монетизація, коли йдуть виплати відповідні, тоді це є той шлях ринковий, який дає можливість ту ефективність економічно підвищити. Про нинішню політичну ситуацію ми торкнулися також і економічної частинку, її підґрунтя. Ми сьогодні вели розмову з кандидатом політичних наук, доцентом Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігорем Досіком. Дякую вам. Дякую. Дякую за те, що були з нами, а ви за те, що нас тримали так скрупульозно при увазі.